Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати. Книжку, яка називається «100 фактів про числа, комп'ютери і програмування». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали тему, яка називається «Числа, надіслані з космосу, можуть точно визначити, де ти є». Сьогодні нас чекає тема, яка називається «П'ятий вимір ближче, ніж ти собі гадаєш». Ну що, поїхали? Ми бачимо світ у трьох вимірах, але математики зазвичай працюють із 4, 5, то й більше вимірами. Так вони можуть описати позицію об'єкта, коли той рухається у просторі, проте наразі ще нікому не вдалося показати, як 5 вимірів можуть існувати в реальному світі. Поки що одновимірні 1D фігури – це лінії, які мають всього один вимір довжину. Двовимірні 2D фігури мають тільки 2 виміри – довжину і ширину. На папері їх можна зобразити у вигляді геометричних фігур. Тривимірні 3D – фігури, які мають 3 виміри – довжину, ширину і глибину. На думку науковців, ще один вимір – це час. Щоб показати 4 виміри, вони описують 3D об'єкти, що рухаються впродовж певного проміжку часу. На цьому малюнку куб, що рухається крізь простір. Фігура, яку він утворює, тересакт. Це 4-метровий, 4-вимірний куб. 5-го виміру наразі ніхто зобразити не зумів, хоча в математиці чимало рівнянь з 5 вимірами. Науковці, що вивчають розділ фізики під назвою теорії, вивчають тут планшет, просто падає в нього підставка така, брехло таке. Науковці, що вивчають розділ фізики під назвою теорія струн, припускають, що Всесвіт може мати більше як 5 вимірів. Якщо ці виміри справді існують, вони змінять поведінку гравітаційних хвиль, брижів, енергії в космосі. Гравітаційні хвилі вперше зафіксували у 2015 році. Гравітаційні хвилі утворюються, коли дві зорі, які вмирають, наближаються одна до одної по спіралі, стикаються і зливаються. Отож, незабаром ми цілком, можливо, побачимо докази існування 5-го виміру. Ну от і все, ми прочитали тему, яка називається «П'ятий вимір ближче, ніж ти собі гадаєш». В наступній серії нас чекає тема, якщо R більше за одиницю, спалах хвороби загострюється. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!